Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець! Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «John Deere». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «John Deere». Час, коли економічна ситуація є не найкраща в Україні і в області, зокрема, важливо зберігати те, що може гарантувати стабільні заробітки для населення. Ми неодноразово в наших програмах розповідали про позитивні приклади господарювання, і сьогодні наша розповідь про ще один такий досвід. В об'єктиві нинішнього випуску ЗАТ «Агропродукт», що в селі Росохач Чортківського району. На його базі Головне управління ветеринарної медицини у Тернопільській області провело семінар по дотриманню ветеринарно-санітарних вимог та одержання безпечної сировини при забої тварин, зберіганні м'яса та транспортуванні до споживача. На семінар були запрошені начальники управлінь ветеринарної медицини районів, директори міжрайонних лабораторій ветеринарної медицини, власники боїнь та заготувачі худоби. Для того, щоб добитися таких результатів, це повинно бути велике бажання. Але одного бажання мало. Це повинен створитися потужний колектив однодумців, який хоче щось добитися, і він цього добивається. І ви сьогодні побачили на сьогоднішньому семінарі, ми пройшлися по підприємству, ви побачили наше підприємство, наскільки воно удосконале, наскільки воно сучасне і наскільки воно передове. Так що ми, українці, ще не втрачені, в нас великий потенціал заложений, який ми можемо показати власними прикладами, своєю роботою, що ми можемо добиватися і в нас якісної продукції і високих показників. Наше підприємство створило більше 100 робочих місць. У нас люди працюють в основному сільської місцевості. По їхніх словах, вони роботою задоволені, вони отримують матеріальні блага, які цих 120 чоловік не тільки кормлять себе, а ще кормлять свою сім'ю. В нас все поставлено так, що ми людину привозимо на роботу, забезпечуємо її повністю, всі умови праці створені. Після того, коли вона попрацювала, ми її накормили і завезли додому. В нас продукція дуже хорошої якості, тому що ми приймаємо худобу, в нас йде глибоко ідентифікація тварин, приймаємо худобу з ветеринарними карточками, з ветеринарними паспортами і кульчики, ідентифіковані номери худоби. В кожній ветеринарній картці написано, коли проходили щеплення, так що в нас худоба попадає тільки здоровою. На підприємстві впроваджена система дезінфекції, яка постійно щодень ми обробляємо підприємство після того, як провели забій тварин. І люди працюють в стерильних умовах, фактично в стерильних, все майже. І на підприємстві існує пральна кімната, де розміщені машини, які постійно люди змінюють свій одяг. Вони не допускаємо для того, щоб люди працювали в брудному одязі. Вони йдуть додому, змінюють свій одяг. І під час, навіть коли дещо виникають такі потреби, заміна під час роботи, ми їх зразу заміняємо, так як в нас безпосередньо встановлені пральні автомати. Встановлена така система дезінфекції, що люди, коли проходять через цю систему, вони продезінфікували і пішли на виробництво вже з чистими руками. Працюємо ми за системою ХАСП і ІСО. На підприємстві впроваджена, і ми стараємося дотримувати всіх вимог безпеки і якості нашої продукції. Учасники семінару задоволені побаченим. Від бази приймання худоби до реалізації готової сировини все на найвищому рівні і відповідає європейським вимогам. Ми знаходимося сьогодні на підприємстві, яке дійсно відповідає, можна сказати, на 90% всім вимогам ветеринарно-санітарним, які ставляться перед такими підприємствами. А це все в свою чергу дає можливість виготовляти продукцію, яка відповідає світовим зразкам. Ми в цьому не раз переконалися. Адже проводячи лабораторні дослідження, відслідковуючи технологічний процес,
Ми впевнені, що дійсно сировина звідсіля відповідає вимогам, які ставить і наше законодавство, і відповідає тим вимогам, які вимагає і законодавство Митного Союзу. Адже взяти всю потоковість цього виробництва, ми бачимо, що ніде чисті лінії з брудними не пересікаються, а це є основою і запорукою того, що може сировина бути не контамінована збудниками різних захворювань. Також сприяє цьому і внутрішня лабораторія, яка, проводячи щоденні дослідження, відслідковує весь технологічний процес, відслідковує критичні точки, в яких можливо допущення якихось неадекватних ситуацій чи якогось збудника захворювання. І в кінцевому результаті, збираючи вкупу всі ці дані разом, ми досягаємо того, що сировина даного агропродукту відповідає дійсно світовим зразкам. І з такою сировиною можна виходити сміливо на зовнішній ринок. Крім того, що підприємство ЗАТ «Агропродукт» задовольняє ринкові потреби у високоякісній сировині, воно забезпечує робочими місцями більше сотні людей. І це головне в нинішній час. Цього року зробили ремонт, поставили нову лінію. Люди задоволені і роботою, і зарплатою, і харчують на підприємстві, привозять, відвозять. Ми дуже задоволені, і люди, дякуючи нашій дирекції, на даний час економічна криза, але ми того не відчуваємо. Я прийшла на це підприємство зразу після закінчення коледжу, ще від 19 років. Працювала, потім пішла в декрет, знову працювала, вийшла на роботу. Потім знову пішла в декрет і знову вийшла і працюю на цьому підприємстві. Дуже задоволені роботою, дуже дирекція наша завжди допомагає, коли треба, підтримує нас. І дуже хороші всі колектив наш, дуже ми і сходимося разом, і спілкуємося, і допомагаємо один одному. До тих всіх слів, які вже прозвучали, я хочу додати ще, що ми взагалі весь колектив і всі працюючі люди, які тут працюють на цьому підприємстві, ми вдячні нашому засновнику Плішці Мирославу Богдановичу за ту всю співпрацю, за ті всі приложені, ті всі зусилля. І це все робиться для того, щоб ми мали роботу і були забезпечені тою роботою. Чому семінар відбувається сьогодні на даному підприємстві? Перш за все, це підприємство є на сьогоднішній день забійним підприємством, яке найбільше відправляє своєї тваринницької продукції в Російську Федерацію, являється експортером продукції в Російську Федерацію. Тому ми на сьогоднішній день на базі цього підприємства зібрали завідуючих забійними пунктами Тернопільської області. В нас на сьогоднішній день на Тернопільщині працює 17 забійних пунктів, хоча є їх трошки більше, але вони не в робочому стані. Тому ми ставимо питання, перш за все, щоб в найближчих 2 роки за рахунок інвестора, за рахунок владних структур, ми зробили все можливе і неможливе, щоб запустити забійні пункти в районах, тому що ми знаємо, що подвірний забій тварин дозволяється постановою Кабінету міністрів тільки до 2015 року. Тому це одне з питань – ідентифікація і забій тварин. Друге – це підприємство на сьогоднішній день є тим підприємством, на якому система ХАСП вже починає працювати. На даному підприємстві на сьогоднішній день, як ні на ніякому іншому в області, працює міжвідомча чи відомча лабораторія їхня, яка контролює практично всі ризики виробництва сировини. І друге питання, на сьогоднішній день лінія поточна, яка на сьогоднішній день працює на даному підприємстві, є дійсно по всіх вимогах ветеринарно-санітарних правил. Що стосується відходів продукції даного виробництва, то підприємці подумали і над цим питанням, і на сьогоднішній день на території підприємства змонтований цех утиль сировини, де всі відходи
виробництва переробляються на м'ясокісткове борошно. Тому ми плануємо, щоб менше у нас було по річках, по посадках відходів і загиблих тварин, всю центральну і південну зону закольцювати на це виробництво, і щоб всі відходи звозилися сюди і йшла переробка їх на даному підприємстві. Ну, що сказати, що люди мають тут надзвичайно хороші умови роботи, досить пристойна заробітна плата. Я думаю, що якби Тернопільщина мала декілька таких підприємств, які працюють на експорт, звичайно, і відрахування в бюджет були б набагато більшими. Нещодавно завершився екологічний конкурс «Я піклуюся про рідний край». Його переможцями стали найактивніші та найвідповідальніші краяни. Про активістів захисту природи детальніше розповість Надія Кравченко. Довгостроковий проєкт «Я люблю рідний край» намагається вирішити негаразди природного середовища просвітніми конкурсами. Так переможці конкурсу «Я піклуюсь про рідний край» розповіли, завдяки чому отримали свої нагороди та що планують робити далі для збереження своєї землі. Активними помічниками у команді переможців з Кременця були два хлопчики, які не побоялися заявити на повний голос про свою роботу. Для екології рідного краю ми прибираємо місто Кременець від побутових відходів. Це була ініціатива нашої вчительки з географії Людмили Миколаївни. Ми збираємо скло, пластик, очищаємо гору Бону від побутових відходів, поставили контейнер в міському парку, в яке люди кидають скло, пластик, ну, побутові відходи. Ми вже займаємося десь 2 роки приблизно. Ми прибирали гору Бону, вулиці міста Кременця, Кременецький парк, ну і ще багато інших місць прибирали. В Кременці прибирали потік Ірва, половина дітей школи до цього залучена. Саме 2 восьмикласники написали на проєкт «Я люблю рідний край» та стали учасниками конкурсу. Дала наша вчителька з географії Людмила Миколаївна, щоб ми показали, що ми робимо для природи, як ми її очищаємо, і щоб подивились люди і як брали приклад з нас, що ми очищаємо природу. Також, щоб люди в своїх містах теж залучалися, прибирали свої міста. Ми очищаємо природу, нам ж не потрібно, щоб наші міста були забруднені побутовими відходами. Тому нам потрібно очищати її, щоб вона була чистішою. Учасники з Кременця отримали такий необхідний своєму краю подарунок не дарма, адже вже знають, як покращити навколишнє середовище своїми руками. Учні нашої школи постійно допомагають прибирати міський парк і вперше встановили в Кременці контейнер на сортування побутових відходів для скла та пластику. Ми виготовили вже й другий контейнер, він поки що чекає ще свого часу у нас в школі. І періодичністю раз 10 днів діти забирають звідси скло та пластик, але всі учні звертають увагу на те, що треба підвищувати екологічну свідомість громадян, тому що зробили деякі кременчани з цього нашого контейнера смітник. І діти проводять просвітницьку роботу також для того, щоб люди краще знали, що робити з побутовими відходами. Навчитися дбати про природу та навчити інших виявилося не такою простою справою. Таку діяльність разом з учнями в екологічному напрямку я розпочала близько 10 років назад. Спочатку ми проводили простенькі екологічні акції на горі Замковій, візитівці нашого міста. Пізніше стали допомагати нашому міському парку, а тепер здійснюємо маленькі, коротенькі екскурсії, основним етапом яких є не тільки екологічна діяльність, а й вивчаємо разом походження назв вулиць, де на цих вулицях живуть чи жили відомі люди Кременеччини, для того, щоб діти могли і самі знати, збагатити свій багаж знань, і в майбутньому вже своїм діткам розказали про особливості розвитку нашого краю. Про плани на майбутнє розказала головна натхненниця дітей з Кременеччини. Разом з учнями нашої школи ми хочемо використати дані кошти на укультурення території, яка є біля нас. Це центральна частина міста Кременця. Зі всіх сторін історико-архітектурні пам'ятки, будинки-близнюки, собор Святого Миколая, храм Преображення Господнього, будівлі колишнього єзуїтського колегіуму. І тут є територія, де поставлений недавно пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Але ми хочемо її укультурити, використовуючи декоративні рослини за кошти, виграні в конкурсі
ці зробити, наскільки вистачить грошей, а лейки для того, щоб центральна частина міста Кременця була ще цікавішою, і, звичайно, вся ця справа буде здійснюватися з екологічною метою. Організатори проекту «Я люблю рідний край» та конкурсу «Я піклуюсь про рідний край», агрохолдинг «Мрія» та благодійний фонд «Батьківський край» передають вам величезну подяку за те, що ви робите такі справи, такі важливі справи для суспільства. І організатори конкурсу хочуть, щоб ви розуміли свою важливість у цьому, і щоб ви ніколи не зупинялися на досягнутому. І дуже-дуже хочуть відзначити пані Людмилу Узвій, яка організувала вас і яка надала таке дихання вашій школі, вашій громаді і зробила надзвичайно багато важливих речей. Тому, пані Людмило, я вам вручаю подяку від організаторів конкурсу. Дізнатися про конкурс та подати заявки можна було по-різному. Тож інші учасники поділилися своїм досвідом. У вересні в цьому навчальному році до нашого навчального закладу завітав заступник директора Бучацького цукрового заводу Богів Віктор Володимирович із благодійною акцією. Учням роздали зошити, ручки, виготовлені із екологічно чистих матеріалів. І від нього ми отримали інформацію про конкурс «Я люблю рідний край». Ми отримали детальну інформацію в мережі інтернет про умови конкурсу. І спільно учні і вчителі розпочали роботу над проектом «Від екології душі до чистого довкілля». Коли відіслали матеріали на конкурс, з нетерпінням чекали результатів і, звісно, зраділи, що наша праця, спільна праця була високо оцінена. Я хочу подякувати організаторам цього конкурсу. Подарунок, який ми отримали, звісно, пригодиться нам в навчальній діяльності. Серед переможців конкурсу є й школярі, які організували свою роботу, використовуючи новітні технології. Учні Бучацького ліцею створили розгалучений просвітницький проект, який ефективно діяв на теренах міста та району. Були більш активніші учасники, були учасники, які працювали в волонтерських загонах, були учасники, які допомагали, наприклад, при збору макулатури. Оскільки наш ліцей працює за напрямком інформаційні технології, тому цей проект ми вирішили зробити більш таким інформаційним. Значить, перше завдання, яке було постало перед учнями нашого ліцею, і перше завдання нашого проекту – це було знайти інформацію про ті місця, де про найбільш забруднені місця і суто чим вони є забруднені. Далі ми створювали інформаційні листівки та агітаційні інформаційні буклети та агітаційні листівки. Ми також збирали інформацію, де найближче знаходяться пункти по прийому різних видів відходів. І цю інформацію розміщували, там з одної сторони, наприклад, була якась агітація, щоб чи не смітити, а з наступної сторони були адреси цих пунктів прийому тих видів відходів. Кожен з лісеїстів мав свою частку роботи, яку виконував протягом тривалого часу. Я працювала у складі групи волонтерів, моїм завданням було розповсюджувати агітаційно-інформаційні листівки. Спочатку ми роздавали листівки своїм родичам, друзям, знайомим, адже нам було важливо послухати їхню думку. Мені надзвичайно приємно, що ми знайшли однодумців у нашому проєкті, адже безліч людей почали цікавитися нашим проєктом. Одні з них вже задумуються над поганим хімічним ефектом пластикового одноразового посуду. Безліч людей почало читати хімічний склад прального порошку та миючих хімічних засобів. Адже нашим завданням є дбати про своє здоров'я і про чисте довкілля. Також ми робили просвітницьку діяльність для наших вчителів, які спочатку в школі, щоб їх зацікавити, щоб вони могли нам у чомусь допомогти, підказати наші подальші кроки сусідам, друзям, близьким. Ну, найперше, це такий був маленький, тому що це був якби експеримент, і ми хотіли спочатку подивитися реакцію. Але в майбутньому ми плануємо більш детально
продовжувати так. Створенням інформаційних буклетів та брошур займалися найстарші та найвідповідальніші. Завданням моєї групи було знайти і систематизувати інформацію про різні види побутових відходів, їх шкоду природі, а також способи утилізації. Всі матеріали разом з фотографіями, картинками, закликами щодо збереження екології ми оформили у вигляді буклетів. Для нас це не є важким завданням, оскільки всі учні нашого ліцею добре знають комп'ютер. Також ми створили агітаційні листівки, на яких ми написали, що не потрібно ні смітити, також не потрібно купувати одноразовий посуд та інше. На цьому ми не зупиняємось. В майбутньому ми також плануємо ще зібрати більше інформації, також більше матеріалів про екологію, а також щоб залучити більше молодь до цього. Хотіли би сказати, щоб кожний подбав про своє довкілля, про своє середовище, в якому ми живемо. Крім основного проєкту, ліцеїсти поступово розширюють власну діяльність. Наш проєкт називався «Муніципальний інформаційний центр Бучач туристичний», суть якого полягала в перетворенні Бучача в туристичний округ. Наш Бучач є дуже красивим і мальовничим, і тому ми зрозуміли, що якщо кожен долучиться до очищення нашої місцевості, то він стане ще краще. Ми сподіваємося, що наш проект не залишиться поза увагою і збираємося продовжувати працювати над ним, щоб таки втілити його в життя. Ідеї, що ними керувалися учасники, різнилися, але не поступалися важливістю одна одній. Особисто я прийняв участь у зборі різної макулатури. Ну, бо я знаю, що щоб виготовити зошит, чи книжку, чи журнал, чи буклет, потрібен папір. А щоб зробити папір, треба зрубати не одне дерево. Ну, якщо ми виробимо всі дерева, то ми не будемо мати чим дихати, бо ж кажуть, що ліс – це є легені нашої планети. І я знаю, що, думаю, не тільки в мене, а ще й в багатьох дітей, і в багатьох сім'ях, ну, на горищі є дуже багато різних непотрібних книжок, зошитів. Я ж сам це добре знаю, бо в мене дідусь і бабуся були вчителями, і в них дуже багато різних старих непотрібних підручників. І я знаю, що цю стару макулатуру можна здавати на переробку, щоб виготовляти новий папір. Вони принесуть користь. Навіть якщо і небагато людей відкликнеться на ось ці проекти, то все одно ці люди ж дещо зможуть. Навіть як був цей день туризму, і ми були прибирали в парках, це ж все одно зробили користь цьому самому парку, що ми поприбирали. Досить скромно переможці говорили й про майбутнє. Ми далі будемо робити, очищати знову міста від всяких поганих шкідників. Кожний, хто відповідав за реалізацію проєкту в ліцеї, прагнув виконати роботу якісно, щоб досягти спільної мети. Я відповідала за прибирання парку. Це проходило під гаслом «Приберемо парк від пластику». Ми готувалися до свята Дня туризму. І я вважаю, що кожне свято, яке ми будемо святкувати на дворі, біля школи, чи це буде парк, чи це буде міський парк, чи взагалі ліс, ми спочатку очистимо ту територію і залишимо після себе таблички з гаслом «Не смітіть», подумайте про своє чисте майбутнє, подумайте про майбутнє покоління. Я сподіваюся, що наша ця праця не буде намарна, що ми зможемо розвіяти байдужість у людських серцях щодо матінки природи. Здавалося, що отримати подарунок та стати переможцями могли тільки великі громади. Проте яскравим учасником став найактивніший восьмикласник Суходолу, який втілював свої ідеї самотужки. В нашому селі є багато проблем різних. Наприклад, в селі є м'ясний комбінат, він же старий, ну там всяк, він же старий, і там ну, можуть провалитися, якась люди можуть там провалитися, там є проваля. Я там був поставив прапори із червоним значком. Не знаю, чи вони зараз є, можливо, був вітер, здуло, але це були якби, знаки, щоб ніхто не провалився. В нашому селі є річечка, яку я також прочищав. О, ми збираємо сміття в різні урни, скло, папір і інші. Пишаються та радіють за онука бабуся та дідусь хлопчика.
ми так, як вчителі, виховуємо його дитину, щоб він любив природу, щоб він гарно вчився, щоб він поважав людей, щоб він був старанним до всього і був щирим. І він такий у нас є. І він вже аж забагато, він всього хоче. Він бере участь у всіх конкурсах. Він не стільки грамот. І тепер олімпіади, то він їде на кожну олімпіаду. Він така дитина, що він не тільки, наприклад, математичний, в нього історія, і українська мова хлопчикам важко вдається, і природа, і хімія, і географія, всі предмети. І оце в нас конкурс оцей був, то він вже того хоче робити. І приходить, каже, дідусю, я був в лісі, давай роби мені патички, бо я буду мурашники, дідусю робить. Бабко, дивися, ми підемо, там я бачив лоточки травітніти з берізок. Бабко, я ходив з рибаруком, ми, кажу, де ж ти так довго був, пішов і пропав. Але осінь сприяла цьому, були дуже гарні дні, і кожного дня прийшов зо школи, наївся і пропав. І вже він прийшов, і вже він сідає до комп'ютера звітувати вам. Він так з вами спілкувався, ніби цей от і то хотів робити. Ну, і от такий він хлопець. Ходив до голови сільської ради і каже, що нам треба роздати по селі пакети жовті, зелені. Голова сільської ради казав, що я на сесії то рішу. А по вулиці, то він вже вдома купив пакет, то він вже так сміття викидав. Напевно, що кожен з нас також міг би допомогти своїй землі, роблячи звичайні речі. Організатори проєкту «Я люблю рідний край» підтримають достойні ініціативи та допоможуть у їх реалізації. Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна – свята родина» з добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. На все добре. Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна – свята родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік». Офіційний дилер техніки «Джон Дір».